дослідження, аби вчасно виявити захворювання. Не менш важливим є системне підживлювання очей достатньою кількістю корисних речовин. Це можливі передвісники катаракти і глаукоми. Та вихід є. Катерицин – для захисту та підтримки гостроти зору. Катерицин – комплекс дієвих компонентів для живлення ваших очей. Катерицин – гострий зір назавжди. Слідувати чужими стежками чи прокласти свій шлях? Настав час розбудити в собі вулкан. Підтримуємо вогонь перемоги. Розслабляємося, качаємось, бо роботи ще дуже багато, але й курортний сезон не за горами. Космолот, готуймо перемогу. Підключай надійний інтернет, топове телебачення та мобільний зв'язок в одному тарифі. Усього від 150 гривень за 30 днів. Після перемоги ми одягнемо рюкзаки на плечі та підемо в рідні Карпати. А потім поїдемо на море в український Крим. Включай настрій перемоги. Люкс FM. Це була я раніше. Кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами. Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив. Дія, яку відчуваєш одразу. Новинка. Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист. М'язові судоми з'являються тоді, коли найменше цього очікуєш. І не лише вночі. Це болісно і може постійно повторюватись. Таблетки Долгіт антисудоми допомагають уникнути м'язових спазмів. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок. Слава Україні, слава Збройним силам України і вітання усім, хто приєднується до нашого ефіру. 24-й канал у режимі. Стати чиєю здобиччю чи безстрашним хижаком? Настав час розбудити в собі вулкан. Підтримуємо вогонь перемоги. В цих хлопців своя війна. Свої снаряди, обладунки, гармати. Їм не позичати характеру і бойового духу, то фавбет. Будь у середині гри. Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Привіт! Це Слотокін, а це тобі. Наш подарунок – це яскраві емоції. Будь сміливим їх відчути. Сміливим ризикнути та відкрити для себе нове. Слотокін. Сміливість дарувати емоції. Що обереш ти? Слідувати чужими стежками чи прокласти свій шлях? Настав час розбудити в собі вулкан. Підтримуємо вогонь перемоги. Розслабляємося, качаємось, бо роботи ще дуже багато, але й курортний сезон не за горами. Космолот, готуймо перемогу. Підключай надійний інтернет, топове телебачення та мобільний зв'язок в одному тарифі. Усього від 150 гривень за 30 днів. Після перемоги ми одягнемо рюкзаки на плечі та підемо в рідні Карпати. А потім поїдемо на море в український Крим. Включай настрій перемоги. Люкс FM.
Радіо незламних. Друзі, усіх вітаю. Ефір 24-го каналу триває. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Залишайтеся надалі, попереду багато цікавого. Так? Хто? Космолот. Ми розшукуємо винахідників, що створюють майбутнє України. Brave Inventors – це платформа, яка об'єднає найкращих та допоможе знайти необхідне фінансування. Долучайся до наймасштабнішого проєкту, присвяченого українським винаходам. Реєструйся у телеграм-боті Brave Inventors.ua. Інформаційний партнер показу – Favbet. Favbet – будь всередині гри. Бере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Бере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Розслабляємося, качаємось, бо роботи ще дуже багато, але й курортний сезон не за горами. Космолот, готуймо перемогу. Овочі обробив, фітовтори немає, тепер тільки той робить, що співає. В кого кращі помідори? Наспівав чарівником. Відключай надійний інтернет, топове телебачення та мобільний зв'язок в одному тарифі. Усього від 150 гривень за 30 днів. Після перемоги ми одягнемо рюкзаки на плечі та підемо в рідні Карпати. А потім поїдемо на море в український Крим. Включай настрій перемоги. Люкс FM. Друзі, вітаю. Ми продовжуємо наш ефір. Я дякую, що ви залишаєтеся з нами. Залишайтеся надалі, попереду багато цікавого та актуального. Ну